Ми перебуваємо у квартирі Максима Лихолата, яку відремонтували тернополяни. До нього прийшли діти. Зараз Максим покаже свою дитячу кімнату. Кімната моя та нова арена. Мені сподобалося стелі в вигляді неба. Організувала тернополян для ремонту у квартирі волонтерка Тетяна Титович. Насамперед, я вирішила долучитися в першу чергу з того, що, напевно, ні одної людини в перший день не було, хто би прийшов до дитини або до батька. Ми залучили всіх людей, хто був у Фейсбуці, в групі. І сюди на цей ремонт потрошки кожним днем долучалося багато людей, ну приблизно 30 чоловік. Грошей ми десь приблизно витратили біля 600 тисяч. І дещо нам люди дали безкоштовно, там газову плиту, ще хочуть докупити одні люди телевізор. А так все майже ми купляли самі своїми силами. Допомагали робити ремонт тернополянки Любов Сесак та Оксана Гоменюк. Тетя Таня каже, все, вже я зараз зваю таксі. Знаєте, ми його так чекали, але з кожною хвилиною в нас емоції зашкалювали. Ми не встигали, ми ще так мелочах деяких ми не доробили, але ось тут, що він приїде, і хотілося, щоб його зустріти так, як дитину, так як дитину в своїй хаті. Ми надули кульки, ми покидали кульки в його хаті. Бо що дитині потрібно? Ремонт ремонтом, а дитина хоче емоцій. Ну, коли він прийшов сюди, зайшов, я дуже хотіла побачити його очі в першу чергу, як він відкриє двері. Я приїжджала зранку до вечора, поки чоловік був на роботі, працював, я могла бути. Вечором, звісно, мусили їхати додому, вже приїжджала Таня, Люба, вони вже лишалися. Так виглядала квартира після вибуху газу. Відновлювати її розпочали 2 тижні тому. Зараз за Максимом доглядає бабуся Надія Лихолат. Коли я повернулася на квартиру і зайшла в неділю, мені дали ключ. Я по-простому сказати, була в шоці. Я не знала, де я попала, ви розумієте? Тут мені розказували, було по 5, по 10, навіть по 15 людей. Люди, як вони їх організували? Як вони то зробили, я не знаю. Вони просто люди від Бога. Та йдемо на поправку. Побачив з дітьми, більше почав ходити. Ну, але ще він надто слабий. Щоб сказати, що він здоровий, я не можу такого сказати. То, що йому набагато краще, то правда. До Львова через 2 неділі обов'язково той професор сказав, треба шити якийсь пластик. Він сказав, я не вмію пояснити, що то, але він сказав обов'язково, щоб не було тих грубців, там треба то розрівнювати. Він казав, що ви з Львовом зв'язані ще на дуже довгий час. Пластична операція на слідуючий рік. Але там приїжджають всякі ліктори з-за границі, з Німеччини, з Польщі, з Ізраїлю, з Америки. То він казав, що ми то все питання рішимо, але пластична операція обов'язкова. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини.